Сьогодні в день. Програма «Сьогодні в день» на хвилі Українського радіо на першому каналі і «Радіо День» на екрані UA1. Це наш спільний проект, великий проект Національної суспільної телерадіомовної компанії України. І я обіцяла, що о 14:30 і глядачі, і слухачі дізнаються, що таке сакс у великому місті. Поки що сакс у великій студії, і не один. Саксофон – інструмент, винайдений бельгійцем Адольфом Саксом у чотиривимірному своєму представленні сьогодні в нашій студії. І це квартет саксофоністів, який називає себе New Age Quartet. Правильно? Так. Ось ваш мікрофон. Я розумію, що умови не дуже зручні для того, аби показувати квартет саксофоністів, але уже маємо, що маємо, експериментуємо. І нехай пробачать нам наші глядачі, тому що слухачі, можливо, почують краще, а глядачі, ну, вже як вийде. Але нам дуже хотілося влаштувати цей хепенінг на завершення програми «Радіо День» сьогодні в ефірі. І ми це спробуємо зробити. У Києві є один історичний квартет саксофоністів, заснований 30 років тому Юрієм Василевичем. Я думаю, що не обійшлося без того, аби Артем Голоднюк, Данило Довбиш, Павло Барабащук і Роман Фотуйма не знали цього імені. Звичайно. Всі саксофоністи знають в Україні. Знають. Це один із засновників української саксофонової сучасної школи, правда? Так. Хтось із вас вчився уже в його учнів? Так, напевно? У Мимрика Михайла, так, зокрема, так? Так? А хтось безпосередньо спілкувався з майстром? Хтось... Я досить вчусь. Ще вчитеся, так? Так? Але ви пішли далі, ви вирішили не чекати своєї черги, аби пограти у квартеті саксофоністів Юрія Василевича, так? І створили новий колектив. Як це сталося і коли? Сталося це рік тому. Говоріть в мікрофон. Добре. Сталося це рік тому. Ми безпосередньо вже приймали участь у квартеті. Нам наші викладачі давали змогу трошки пройти практику разом з ними. Це Артем трошки... Голоднюк, нагадає нашим слухачам. Так. Пройти практику з ними. І, звичайно, нам захотілося чогось нового. І ми вирішили створити свій квартет. Метр не мав заперечень, я маю на увазі, Юрій Василевич? Я думаю, ні, він навпаки, тільки вітав, так? Да, тільки так. Вітав. Гаразд, але ви пішли далі, і ви ще є учасниками великого ансамблю саксофоністів, так? Українського саксофонового ансамблю, так, чи оркестру, як ви його називаєте, правильно? Сакс-оркестр. Сакс-оркестр. Так, Ukrainian Sax Ensemble. Ну от зараз всі намагаються говорити англійською мовою. А що робити з нашими слухачами, глядачами, українцями? Назвіть це по-українськи. Український оркестр саксофонів. Прекрасно, так і будемо далі говорити. Гаразд, у вас великі плани на цей листопад. В листопаді день народження Адольфа Сакса, гуру, який придумав цей чудовий інструмент. Так. До речі, у Артема Голоднюка сопрано. Далі маємо саксофон альт, саксофон тенор і саксофон баритон. Нашим слухачам скажу, можливо, по секрету, хто не знає, що є ще і саксофон басовий, який кладеться на підлогу, впирається, і тільки так на ньому можна грати. І є деякі твори, де спеціально для цього інструмента навіть написані соло. Так, і є ще бас, і контрабас, і субконтрабас. Взагалі, в Україні таких інструментів. На жаль, в Україні таких немає. В нас є бас-саксофон. Роман особисто грав в ансамблі на цьому інструменті. Так. Того року. Того року, так. Потрібен був бас. Ансамбль був створений теж рік тому. Перший раз виступив у місті Вінниця, де проходив сам фестиваль. І цього року ви знову будете робити так, фестиваль у Вінниці, так? Так, ну, не ми будемо це робити, ми, так. Да, це робить гарна людина Євген Попель. І знову запросив нас там пограти, ми будемо грати і квартетом, будемо грати сольно, будемо давати майстер-класи, будемо грати з оркестром, будемо грати разом з Аланом Кребеном. Угу. Буде ще створений квартет з їхніх саксофоністів. Ну, там насичене таке. Дуже насичена програма в цьому році. 5 днів. Ви знайшли собі маестро із Голлівуду, так? Диригента і композитора. Хто так. він такий? Хто з вами працює? З нами мікрофон працює, говоримо. З нами працює Роман Занте. Він композитор. Він пише до фільмів музику. Він приїде і буде диригувати нашим ансамблем.
Давайте так, ми зараз трошечки спробуємо помузикувати. Я не знаю, як це вийде. Ми це робимо вперше і намацуючи, отак, так би мовити, інтуїтивно цю форму музикування чи роботи в прямому ефірі. Але мені дуже хочеться, аби зараз заграли ці 4 саксофони. Хоча б фрагмент якої-небудь композиції. Що, ви маєте ноти брати? Ми маємо та трошки. А як же без нот? Ну, спробуйте хоча б трошечки. І просить наш режисер, щоб саксофон тенор чуть-чуть лівіше сів. От так, от чудово, щоб вас було видно в камеру. Гаразд, добре, тоді беріть ноти, я не знаю, як ви їх прилаштуєте. Все вийде. А я хочу сказати, що у хлопців великі плани, величезні плани, тому що листопад буде дуже саксофоновий. Це буде день народження Адольфа Сакса, конструктора, який винайшов цей чудовий інструмент. Це буде фестиваль у Вінниці, як вони вже сказали, і буде концертна програма «Сакс у великому місті». Де вона буде? В Києві? Так. Які твори там будуть звучати? Що ви... Чим можна здивувати зараз вибагливого київського глядача і слухача? Ну, ми плануємо здивувати тим, що ми на саксофонах будемо грати академічні твори і в академічній манері. Просто основна маса людей знають інструмент саксофон як джазовий інструмент. Так. Ну, ми трішки відрізняємося від них, і ми любимо класику, і будемо грати Чайковського, Хачатуряна. А хто це все перекладення зробив? Це ж для саксофону ж це не писалося? Перекладення вже були, вже такі ансамблі існують у Європі. Дещо ми запозичили, а дещо нам допомогли. І є там дівчина така в нас, Валерія Гнаткова, яка нам робить аранжировки такі. Послухаємо зараз, як грають ці хлопці, які називають себе New Age Quarter. Мушу сказати, що в нас вийде, те вийде, але ми дуже хочемо, щоб у нас щось зараз вийшло. Отже, вам слово. Чи вам саксофони? Для вас прозвучить Крістіан Беге, Ректайм. Прошу. Ріденьких таких аплодисментів приєднається наша радіоаудиторія і телеаудиторія, яка вас бачить. Це квартет, який називає себе квартет нового століття чи нового покоління. Як ви правильно себе називаєте, якщо трактувати українською мовою? Скоріше, напевно, покоління. Артем Голоднюк. І століття, і покоління. Артем Голоднюк – сопрано-саксофон, Данило Довбиш – альт-саксофон, Павло Барабащук – тенор-саксофон і Роман Фотойма – баритон-саксофон. Тепер скажіть мені, на яких інструментах ви граєте? Я знаю, що Юрій Василевич і його квартет, вони грають на саксофонах фірми Сельмер. А от ще один мій знайомий саксофоніст Олександр Рукомойников, напевно ви його знаєте, він грає на саксофоні марки Келверт. А у вас які саксофони? Ну, в основному у нас
Ні, у нас спорів. Різноманіття. Це різні марки, так? Так, у нас різні. Але це ваші особисті інструменти. А на що вам, скажімо, саксофон-баритон? Тобто у кожного порядного саксофоніста має бути весь квартет в арсеналі, власне? Ну, звичайно, ні. Але, тим не менше, баритон – це той інструмент, який дуже важливий для того, щоб такий ансамбль відбувся. Тому що баритон наразі важко знайти, ну, в Україні він є, так, це мій особистий інструмент. Так, прийшлось якийсь час збирати гроші на нього трохи і десь щось собі в чомусь відказати, щоб цей інструмент, він мав змогу тут бути. В чомусь собі відмовити і багато працювати. Кожен із вас, очевидно, крім квартета і ансамбля саксофоністів, ще десь працює. Я знаю, що Артем – соліст національного, так, здається, президентського оркестру. А ви? Що десь працюєте? На такий інструмент заробити треба. Я працюю в Київській середній спеціалізованій музичній школі інтернаті імені Лисенка. Роман Потойма, так. Десятирічка. Це одна з чотирьох шкіл в Україні спеціалізованих. Ми, до речі, разом працюємо з Юрієм Володимировичем Василевичем і з Михайлом Мимриком. Угу. Ми разом там втрьох викладаємо саксофон. А ви? Ми ще наразі є студентами. Павло Барабащук. Ви ще студент? Ми ще наразі студенти, так. Я знаю, як заробляють студенти. Вони всі вже, починаючи з першого курсу, мають якісь роботи. Ні, ресторан. Ну, ні? Звичайно, є підробітки, так. Я музична школа. А у вас теж є весь арсенал своїх інструментів? Ні, наразі в мене тільки два. Альт, ну, на якому я вчуся, і тенор, який теж нещодавно купив. Яка це марка? Не, це не реклама, це просто так, це з цікавості, я питаю. Це інструмент фірми Яна Гісава, як і у Артема Голодняка. Угу. І у вас альт? У мене альт Сельмер. Данило Довбиш. Так, ще в мене є сопрано-саксофон, тенор-саксофон. Наразі я ніде не працюю. Даний момент я... У вас підвищена стипендія в консерваторії, ви відмінник. Далеко не підвищена. Я на даний момент зосереджений на конкурсних виступах. Угу. Я б не сказав, що конкретно на навчанні. На сольній грі, на конкурсних виступах, але також... Хочеться приймати участь, щоб поширювати саксофон, популяризувати. Ви зараз працюєте в цьому колективі своєму, створили квартет, створили ансамбль. Напевно, чи хтось із вас має досвід зарубіжної роботи? Багато музикантів українських виїжджають не стільки, аби оселитися за кордоном, а аби отримати оцей досвід, світовий досвід музикування, гри в різних оркестрах, в різних ансамблях, навіть майстер-класи взяти у зарубіжних гуру саксофонової гри. Хтось із вас робив таке? Всі. В принципі, всі брали майстер-класи, точно що брали. І от тепер, накладаючи досвід вітчизняний, здобутий в наших навчальних закладах, зокрема в школі Василевича чи інших саксофоністів, і досвід закордонний, що можете сказати, як вони доповнюють один одного? Артем Голоднюк, прошу вам. Досить непросте питання. Але ж ви для чогось це робили? Так, для чогось це робили. Ну, почнемо з того, що сам саксофон, як академічний інструмент, має, ну, більше часу розвитку у Європі, ніж в Україні. Угу. Я особисто поступив в консерваторію в 2005 році. Я просто бачу, як розвивається саксофон в Україні. І за цих скільки років? 12 років. 12 років вже, так. Дуже змінилось володіння інструментом, загалом у студентів, і розвиток сам швидший набагато. Тому що з'явилось більше інформації. Ми стали відкритішими до світу, напевно, так, правда? Так, так. Той самий інтернет, ті самі майстер-класи, воно все прискорює. І ми тоді, ну, змушені були їздити і брати ці майстер-класи. Ну от зараз, як можете проаналізувати свою освіту нашу вдома? Що вона дає? Яку базу? Що на неї потім можна як на, ну не знаю, як на голку нанизувати інше? Яка наша база? Ну, я б сказав, що ми можемо скласти конкуренцію в Європі. То складаємо? Вже складаємо. У нас гарна освіта. І дуже гарні викладачі, і вони дають хорошу базу, і до нас приїжджають теж вчитися. Угу. Просто набагато більше можна взяти, коли повчився там одного чи іншого, і з усіх зібрати найкраще. Ну, я бачу, скільки у нас китайських студентів, ну, там, в консерваторії, так, тільки на саксофон, причому і дівчата, і хлопці, всі вчаться у майстра Василевича, в інших викладачів грати, так, на саксофоні. Що таке сакс у великому місті? Це питання до тих, хто бачив серіал
І тепер розумію, що є і інша транскрипція цієї знаменитої фрази. Прошу. Ну, в першу чергу, це оркестр саксофонів, український оркестр саксофонів. Здебільшого програма буде виконуватися саме цим ансамблем. Як вже ми зазначили, будуть самі різні твори звучати, але здебільшого класик. Угу. Відкривати. Тобто це концертна програма? Так називається. Чи це називається загалом проект саксофоновий? Колектив і те, що він грає? Це концерт. Це концертна програма. Це я і з'ясовую, так. Будемо відкривати сам концерт, будемо ми квартетом відкривати, так. А потім, вже до вашої уваги, предстане і сам оркестр. Угу. А ви ще хочете щось зіграти? Чи не планували? Ноти маєте? Ноти маєте? Я можу вам виділити ще пару хвилин. Ви можете щось нам зіграти? Так, звичайно. Не довше, ніж 2-3 хвилини. Можете, так? Зорієнтуєтеся? Тільки те, що я мушу представити нашим і глядачам, і слухачам, як цей твір буде називатися. Астор П'єцолла. Астор П'єцолла. Так. Класика. Куди ж без П'єцолли? Без П'єцолли. Це буде перша частина з історії танго, яка називається «Бартель 1900». Так, не дуже голосно, так щоб не зашкалювало, але грає. Квартет «New Age Quartet». Прошу. Що можу сказати, коли цю всю красу почують слухачі вашого концерту, який ви готуєте? Це відбудеться 11 листопада. Тобто ви так заздалегідь зараз проводите всю свою кампанію рекламну, щоб люди знали. Я бачила, що в ансамблі, в якому ви граєте, оцей український саксофоновий ансамбль, там є і дівчата. Так. Це також вихованці нашої вітчизняної школи, так? Тут всі виконають. Ну, да. Тут студентки, що майже виконують. А як ви ставитесь до того, що дівчата все частіше і частіше грають на саксофонах? Це ж такий інструмент начебто чоловічий, важкий, металевий, громіздкий. Ну, за винятком сопрано. Дуже добре ставимося. Дуже гарно виглядає, наприклад. Ну, так. Дівчина з саксофоном. Гаразд. Фестиваль в Вінниці, ви туди поїдете. Що цей фестиваль передбачає, окрім демонстрації потенціалу саксофонової, так, школи сьогоднішньої, виконавства саксофонового? Що ще він завжди для вас виявляє, що дає, який досвід? Досвід, ми самі набуваємо цей досвід, і ми самі вчимося на цьому. Те, що ми будемо давати майстер-класи, і, як завжди, коли викладаєш, ти сам від своїх студентів чомусь навчаєшся. Одне з перших. Плюс можна назвати це п'ятидневний марафон, там, де 5 днів поспіль. Всі грають на саксофонах і всі слухають, як звучить саксофон. Сцена, вона дуже гарно виховує. А де ви займаєтеся в цей час? Я пам'ятаю свою розмову з маестро Василевичем, до речі, в цій же студії. Він розповідав, що раніше саксофоністи грали в шафу. А зараз є такі спеціальні пристрої, які вони одягають на саксофон, на раструб, і можна займатися, нікому не заважаючи. Поясніть нам цю технологію, нашим слухачам і глядачам. Вони це такі футляри, вони просто трошки приглушують звук. Є різні, є які небагато приглушують, є які дуже сильно приглушують, майже нічого не чути в іншій кімнаті, наприклад. Але тим не менше, ну, це все одно досить важко так займатися, тому що це інше, зовсім інше, і приходиться дійсно
іноді бувають такі моменти, що важко знайти, де позайматися. Uh-huh. Важко знайти, де позайматися, і що десь вдома, може, там, сусідям заважаємо, десь ще навіть буває таке, що... Ну, але реально оці пристрої, які, як ковпаки, одягаються на раструб, і можна займатися, тільки ви чуєте себе, так? Так, ну це повністю такий футляр, пластиковий футляр, або пластиковий, або він з матерії зроблений, так, руки в нього вставляються, і, в принципі, весь інструмент закритий. Тобто mm-hmm. тільки оця частина з цього футляру виглядає, і все. Ну, але це щось, якби піаніст грав на паперовій клавіатурі, так, напевно? Ну, щось на зразок цього, щось на зразок цього. Скільки займається середньому хороший віртуозний саксофоніст для того, аби тримати форму? Доки не вийде. Доки не вийде куди? Доки не вийде куди? А, на сцену? Ні, доки не вийде... Доки не вийде те, що він запланував. Доки не вийде те, що... Так, і зазвичай, от скільки ви вас вийде на цей часу? 3-4 години в день? Чи ви не знаходите вже стільки часу на заняття? Ну, ви знаєте, коли починається вже доросле життя після консерваторії, коли починається робота, коли починається десь... сім'я, то вже досить важко займатися багато, і це, якщо це 2-3 години, то це вже радість. Але взагалі, коли я був студентом, то були такі дні, що там, в суботу, наприклад, зранку приходиш, 3-4 години граєш, потім робиш перерву, і потім ще там години 3 ввечері. Тобто, в принципі, були такі моменти. А як від цього легені страждають, чи навпаки, вони в хорошій формі? Розвиваються навпаки. Навпаки, в хорошій формі. Добре, давайте тепер систематизуємо все, що ми говорили. Отже, ми почали з того, що листопад буде саксофоновий. Буде фестиваль у Вінниці, буде ваш концерт, який називається «Сакс у великому місті». І це все на відзначення дня народження Адольфа Сакса, так чи ні? Так, і ще буде міжнародний конкурс саксофоністів в Києві проходити. З 12 по 15 листопада. Стінах консерваторії, одразу після концерту «Сакс у місті» на наступний день. Це державний конкурс, чи це якийсь меценатський? Ні, це міжнародний конкурс. І у журі будуть сидіти, ну, найкраще, мабуть, світила саксофонової музики. Прийдуть з Нідерландів, з Бельгії, з Америки. Тобто це буде дуже велика можливість. Хтось із вас бере участь у конкурсі? Так, ми троє. Ви втрьох будете брати участь. Можете сказати, який репертуар готуєте? Там є якісь спеціальні твори, чи кожен адлібітом, що хоче? Ну, є обов'язковий твір. Це твір шведського композитора Піта Свірца. Його мають грати всі конкурсанти. Є обов'язкові твори, це бароко. Угу. Кожен учасник перший тур обов'язково має бути барочний твір. Ну, здебільшого беруть або Баха, бароковий або твір – це перекладення для сусідів? Так, звичайно, що перекладення. Звичайно, що перекладення. Так, а інша програма, вона досить таки вільна. Угу. Що ви готуєте? Я готую... Це не таємниця? Ні, не таємниця. Я готую на перший тур Крістіан Лоба «Джунглі». Це такий французький композитор, угу. Це твір для саксофону соло. І Баха я готую дві частини з третьої віолончельної сюїти для віолончелі соло. Перекладення? Так, звичайно. Що ви готуєте? На перший тур у мене також твір Баха, але це вже перекладення зі скрипки. Тобто це оригінальний для скрипки і сольний твір українського сучасного композитора Володимира Рончака. І ви буквально за 10 секунд? Так. Баха, флейтовий репертуар, партіта, та також Крістіан Луба. Дякую. Це був New Age Quarter саксофонів у нашій студії, у цій програмі, яка називається «Радіо День» на UA1 і сьогодні в день на першому каналі Українського радіо. Артем Голоднюк, Данило Довбиш, Павло Барабащук, Роман Фотуйма. Дякую. Успіхів вам, високого творчого польоту. А над програмою працювали сьогодні режисер Олена Кузнєцова, вела для вас Галина Бабій. Нагадую, що завтра ми знову повернемося для цієї студії, щоб і працювати для глядачів UA1 і для слухачів Українського радіо. Не забувайте, найцікавіші теми, найактуальніші події від політики до економіки, від спорту до мистецтва завжди представлені саме у нашій програмі. Дякуємо всім!